Колеги, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Матковидна пасіка АМГ». В даному відео мова піде про підгодівлю бджіл взимку. Чи потрібно бджіл годувати взимку, чи не потрібно. Покажемо вам сімейку, яку потрібно підгодувати. І покажемо сімейку, яка прекрасно зимує, її не потрібно годувати. Щоб ви розуміли, як це робиться. Тож, поїхали. Ну, от глянемо одну сімейку, яка, в принципі, з нею було все в порядку з осені, і я думаю, що її не потрібно годувати. Зараз ми переглянемо, і на цьому прикладі я вам трошки поясню. Да, ось дивіться, як сидить клуб. Бджолки сидять, піднялись наверх, клуб бджіл піднявся. Попереду в них, бачимо, є мед. От. Тобто цей клуб буде повільно ще підніматись наверх і йти далі по медовим рамкам. Даданівська рамка доволі широка, тобто в них все в порядку, їх не потрібно годувати. Ми візуально переконалися, що є на рамках мед далі, по ходу руху цього клуба на даданівській рамці. Прекрасні, хороші пчолки, не чіпаємо їх. Значить, переглянути їх можна, бджоли можна переглянути серед зими, навіть при плюс там 0, плюс 5, навіть мінус 5, якщо би потрібно, можна було би переглянути. Швиденько відкрили, 5 секунд, там 10 секунд, хвилинка. Закрили, не збудоражили бджолок і переконали, що все в порядку з цією бджолосім'єю. Ну, в даному випадку ми відкрили її для відео і для того, щоб ми зрозуміли, які сім'ї не потрібно годувати. Так, але ж кожен пасічник знає, на пастіці в нього є одна-дві сімейки, які пізні відводочки, десь щось об'єднали, десь підгодували, десь не вистачало меду. І от такі сім'ї треба переглядати. Посеред зими інколи можна глянути. Раз в декілька там тижнів, раз в 2-3 тижні, глянуть, як вони, чи корм є, щоб сім'ї вижили, як то кажуть. Так, дивимося на цю сімейку. Також, нібито сидять, все в порядку з ними, ви бачите. Це, до речі, кардаванчик. А дивіться, які пчолки. Сидять, в принципі, все з ними в порядку, але попереду в них нема меду, вони сидять на пустих рамках. Значить, для такого випадку ми підготували таку от паличку невеличку положили, ну вже зарані знаємо. Або мед є, але вони сіли не на медових рамках. Ось вони сіли тут, а тут 2-3 медові рамочки, але зимою вже їх не переставиш. Я просто бачу, що попереду в них немає меду. Вони будуть рухатися, немає меду. Тому ми підготували кілограм канді, пленочку зверху зняли. Тобто тут чистий канді, ось він. Сразу. І поклали отаку паличку. І по ходу руху клуба, це для того, щоб канді не придавило бджілок. І по ходу руху клуба ми зараз покладемо канді прямо на клуб. Так. І таким чином тепер будемо кожні 2-3 тижні перевіряти, як тільки будуть канді виїдати, струхнули, положили новий кілограм канді. Кожні 2-3 тижні. Ну, бажано б, щоб було хоча б 0 градусів. Ну, можна і в морози, якщо це швиденько зробити, спланувати. Накриваємо їх. Так, тепер, ви бачите, цей канді трошки випірає. І ми зараз поставимо сюди корпус. Таким от чином ставимо корпус. Він придавив пленочку, під нею канді і бджолки. І зверху ложимо кришку. Все, ми спокійні за них. Ще на 2-3 тижні їм вистачить цього кілограма корма канді. Канді має бути якісний, вони на ньому будуть зимувати. Переглянути їх можна, ну так, треба дивитися кожні 2-3 тижні тепер, щоб вони фактично вже будуть, тобто ми клуб підняли за допомогою цього канді тепер, він буде триматись там, де той канді є, ну от на цьому місці. І нам потрібно його прибрати, буде їх замінювати на новий на протязі там 2-3 тижнів. І так ми дотягнемо до весни, а далі вже витягнемо пусті рамки, сформуємо їх, там є полномедні або дамо їм полномедні. І далі вони будуть зимувати вже, чи це розвивати вже на медових рамочках. Да, яку ж підкормочку можна давати бджолам? Ну, взимку можна давати от таке от канді покупне чи саморобне, мед з цукровою пудрою або цукрова пудра на інвертованому сиропі. Або ж покласти рамочку, якщо рамочка у вас поміщається, може меншенька рамочка в корпус зверху, покласти плашмя рамочку на них полномедну. Чи не шкодить це бджолам, якщо до них інколи заглядати зимою? Якщо інколи заглядати, то не заважає воно їм.
Ось ми швиденько заглянули тут, ось подивились. Тут не вистачало меду з осені, я бачив. І я просто, там почти пусті рамки, я просто їм дав магазин повномедний був. От я дивлюсь, мідок попереду в них є на цих рамочках. Клуб піднявся в цей магазин. Все в порядку. Попереду в них мед. Заглянули. Помітьте, що ми от акуратно заглянули, бджолки почти не розтормошились, накрили. Тобто ми витратили там 10-15 секунд, перевірили, переконали, що бджоли правильно піднялись на медові рамки. І такі от ревізії зимові, навіть при 0, там, плюс 5, мінус 5, вони не заважають бджоли. Навіть при мінус 10, якщо б дуже критична ситуація була, я би нагрів у хаті канді, кілограм канді, не сильно. Десь би я нагрів до плюс 15 його, отак бажано. При мінус 10, наприклад, прийшов би, підняв пленочку, канді плюс 15, положив би зверху, накрив пленочкою, кришкою і пішов. І при мінус 10, мінус 15 не було б цим проблем. Швиденько це зробили, завчасно продумали всі варіанти, якщо треба там паличку цю положити, все продумати, швидко зробити, це бджолам не заважає. А бджолосім'ю таким чином ми спасемо, бо в неї буде хороший теплий канді. А далі вони самі будуть підтримувати температуру, яка їм потрібна. В клубі там плюс 26, чи плюс 30, навіть може іноді бути всередині. А наружі там до плюс 5 доходить, плюс 10. І вони би так перезимували. Так що, якщо ви знаєте, що у вас є на пасіці такий один-два уліка, чи може декілька, які ви там не докормили з осени, чи знаєте, що там мало меду було, то їх можна, в принципі, перевірити і взимку. Ну що ж, сподіваюсь, я розкрив цю тему, як я підгодовую бджіл взимку в себе на пасіці. Дякую вам за перегляд. Матковидна пасіка АМГ, плідні, неплідні бджоломаточки, матки F1, матки F0 контрольованого спарювання, зимовалі матки F0. Все це в нас можна придбати. Телефони будуть в кінці цього відео чи в описі YouTube каналу. Пишіть ваші запитання. Можливо, я ще щось не розказав, у вас є запитання. Як це робити, коли вранці, ввечері, там який канді і так далі. Пишіть в коментарях. Дякую всім, колеги. Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковидна пасіка АМГ».